Масову гибель риби зафіксували в Запорізькій області. У молочному лимані згинуло 20 тисяч піленгасів. Це пов'язують із замулюванням водойми. Через велику кількість піску і мулу рівень води знизився, і риба не змогла вийти в відкрите море. Цьогоріч на розчищення протоки обласна влада виділила майже 1,5 мільйона гривень. Але фірма, яка виграла тендер, робіт навіть не розпочинала. Попередні збитки від мору оцінюють у 1 мільйон гривень. Были выделены деньги, проведена была тендерная процедура, был вызначенный субъект. Но почему национальный парк по условиям договора не расчистил промоину до 15 числа, для нас это непонятно. И прокуратура, и СБУ, и национальная полиция будут искать тех, кто допустил это.